Сумах сьогодні згадували бійців Євгена Коростильова та Костянтина Берегового. Обидва загинули під час бойових дій на сході країни. Береговий у 2015-му, Коростильов 4 роками пізніше. Пам'ять воїнів вшанували на місці поховання на алеї героїв міського центрального кладовища. 19 листопада – 6-та річниця із дня смерті Костянтина Берегового. Він був військовим, звільнився у запас у 1995 році. У 2015-му був мобілізований. Військовослужбовець ніс військову службу в 81-й окремій ремільній бригаді і під час несення служби в населеному пункті Дружківка помер. Євген Коростильов також був професійним військовим. Спочатку служив у 25-й повітряно-десантній бригаді. Для Віктора Довголя був першим командиром. Дуже гарна людина, людина, яка могла вислухати не тільки як військовому плані, а й людина, яка могла вислухати, надати якусь пораду. Особовий склад Євгенія Володимировича дуже поважав, дуже цінував. Восени 2019 року Євгена Коростильова призначили командиром 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Керував нею менше місяця. Полковник Коростильов 12 листопада 2019 року біля населеного пункту Новотроїцьке отримав мінно-вибухову травму. На слідуючий день, 13 числа, надали йому першу медичну допомогу. 13 числа він був доправлений в Харківський військовий шпиталь. І 19 числа, не приходячи він в сознання, він помер. Батько Євгена Володимир Коростильов каже, що обставини, які призвели до смерті його сина, досі до кінця не з'ясовані. У 2019 году йому предложили прийняти 128-ю бригаду, командуючи сухопутними військами Сирської. Він відказувався, потім уговорили його. Хоча я був проти. Його сутки до комбрига полковника везли до госпіталю. І повезли чомусь в Харків, практично через сутки, де 500 кілометрів було туди. А в Дніпропетровськ було 250, наполовину ближче. Коли я приїхав в госпіталь, доктора кажуть, слишком поздно привезли. Ребята воєнні, тут це всі практично із 25-ї бригади. А з 128-ї бригади ніхто практично ніколи не буває, не приїжджає. І навіть не дзвонять. Сьогодні 2 роки. Внукам обіцяли на похоронах квартиру, до сих пор так і не дали. Євген Коростильов нагороджений посмертно орденом Богдана Хмельницького 2-го ступеня. Йому був 41 рік. Олена Рашевська, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми. Речник 128-ї бригади Станіслав Шух розповів, що за 2 роки склад бригади змінився практично повністю і про обставини поранення полковника Коростильова тепер розпитати нікого. Чому не приїхали на 2-ї роковини, відповів так. Зараз бригада в районі. Відведення ми зараз знаходимося на безпосередній лінії зіткнення. Зони бойових дій витягувати когось спецрейс, відкривати якусь брешь для того і наражати на нові втрати. Цей день ми згадуємо бригаді. Ми сьогодні про нього згадували якраз.